Це початок харківського наступу. Це ми з населеного пункту Долина вирушаємо до населеного пункту Яремівка. Це наша рота. Із березня 22-го по вересень 24-го року Олексій Давидов на псевдо Палич служив у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді, у складі якої брав участь у наступі Сил оборони на Харківщині. Ми так сподівалися, що ми їх доб'ємо до кінця року. У всіх був такий настрой, коли ти йдеш, а ворог сам відступає. Це якось так мотивує, хочеться доганяти. Не додавили. Ми на той час нашим підрозділом, наскільки я пам'ятаю, підходили до Кремінної майже на 1.5 кілометри. Тоді для більшого успіху операції не вистачило зброї та техніки, говорить Палич. Якби це все на той час була та техніка, що є зараз, можливо, і війни вже не було. Все, як то кажуть, повинно бути в нужний час. Після харківського напрямку були завдання по ремонту бойової техніки на Луганщині, розповідає чоловік. В обов'язки техніка роти входить ремонт, обслуговування всієї техніки, що є в роті. І ми там завжди використовували БТРи свої. І дуже часто попадали вони під обстріли, це треба їхати евакуйовувати, везти якісь запчастини. З хлопцями там разом все це ремонтували. 30 квітня 24-го року автомобіль, яким Палич перевозив боєкомплект для свого підрозділу, потрапив під російський обстріл. Затисло мене в машині. Хлопці допомогли, що їхали ззаді. Лікувався, реабілітація. Потім повернувся до своєї частини, пройшов ВЛК, мене визнали непридатним вже до ДШВ. Ну, я розраховував повернутися на свою посаду, на своє місце, працювати далі. Ну, так буває. Строково Палич служив у 2003 році на посаді сапера-мінера. Тоді отримав статус учасника бойових дій. Це був Харків і Коломазький район Харківської області. І там як ні будівництво яке, котлован риють, щось знаходять. Постійно. І таке бувало, що нам люди самі приносили вибухові там пристрої, там то міну мінометну ржаву бабуля принесла, каже, у вас тут приймають, казали. У мене 11 виїздів на розмінування. Після лікування та реабілітації у вересні 24-го Палич продовжив службу. Та вже в одному із миколаївських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Чоловік розповідає, якби довелось приймати рішення знов, обрав би те саме – захист України. У людей було 2.5 роки повномасштабної війни, навіть вже більше, щоб визначитись, чи тобі потрібна ця країна, чи не потрібна. І сидіть чекати, щоб за тебе хтось зробив чорну роботу, а ти потім казав, що я весь такий гарненький, я донатив 200 гривень у місяць. Це болюче питання. Серед відзнак Палича – нагрудні знаки «Золотий хрест», «За оборону України» та інші. Валентина Гурова, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.